Старий самбір. Старосамбірські русини – гуцули. Костюми складалися з яскраво-червоних спідниць, чорних оксамитових жилетів, білих шарфів за плечима. У деяких жінок були яскраво-сині пояси. Усі жінки носили намиста з коралів або срібла. Їх ноги були обгорнуті, і вони носили мокасини на ногах, нагадуючи одні з тих, які ми бачили в Північній Європі. Старий самбір пізно вдень на ринковій площі. Селяни, придбавши корову на ринку, ведуть її додому у возі. 7 миль на південь від Самбора. Селянська корчма, біля якої коні перепочивають, а селяни отримують келих пива перед тим, як продовжувати рух. Дерев'яний будинок з білими покритими стінами. По одному затвору на кожне вікно. Дерев'яна гонтована покрівля. Старий самбір. Ринок.